Це черговий човен, який збудували миколаївці для українських військових. Керівник благодійного фонду «Птахи перемоги» розповідає, випробування на воді обов'язкові перед передачею їх до бригад. Матеріал – це поліетилен низького давлення, низького тиску. Ці човни вже випробовані військовими, застосовані на бойових діях. Маємо зворотній зв'язок з військовими. Військові потребують такі човни. Тобто тому і ми і взяли за цю справу будівництво таких човнів. Андрій розповідає, гроші на спорудження таких човнів надсилають люди з усієї країни та з-за кордону. За рахунок благодійних зборів вдалося побудувати понад 10 таких човнів. У мене друзі є волонтери, які займаються будівництвом морських дронів, да, теж за свої кошти. Тобто я вважаю, що держава повинна на нас звернути увагу і почати фінансувати, тому що нам дуже-дуже важко. В'ячеслав Ніколенко – один з тих, хто створює човни. Чоловік розповідає про переваги такого судна. Діло в тому, що цей, грубо говоря, катер, кораблик, лодка, він дуже добре витримує нагрузки. Він не боїться камней, бревен і всього прочого. Тобто розвалити його неможливо. Бо на іспитаннях ми брали кувалду і били по борту, вона відскакує. Не тільки ми. Тим люди, які приїжджали посмотрети, ми давали це діло, і вони іспитували, всі були доволі. Човен розвиває швидкість від 70 до 75 кілометрів на годину, говорить Ніколенко. Наша лодка не тоне, не те саме, і має плавучість, навіть якщо її повністю затопити, проковиряти. Дырочки, она придет своим ходом домой. Главное, чтобы хлопцу сохранить. По мере изготовления мы уже, считай, сделали третий проект, укороченный по заказу ЗСУ. То есть лодка дуже маневрена, дуже скоростна. И, как хлопцы сказали, она им понравилась то, что они могут выполнять задачу гораздо лучше и быстрее. Вартість одного човна може складати понад 1 мільйон гривень, розповів Ніколенко. Будівництво відбувається власними силами фонду та працівників підприємства. Велика подяка людям, які нас вірять, які нам донатять. Дуже велике дякую від всіх наших, від моїх колег, від працівників, хто роблять цю справу. Богдана Будулу, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.